Одноразовий посуд з картоплі. Скандинавський дизайнер винайшов спосіб виготовляти кухонне начиння із картопляного крохмалю. За словами розробника, речовина на його основі не поступається пластику за міцністю та гнучкістю. Поки що еко-виделки та ножі – лише експеримент, але винахідник працює над удосконаленням форми та розширенням асортименту. Усе почалося фактично з помилки. Спочатку я хотів, щоб основним матеріалом була морська капуста. Висушив водорості і намагався знайти підхожу сполучну речовину. Обрав крохмаль. Утім, розливши його розчин, побачив, що він висох до плівки, схожий на пластик, і став працювати з цим.